Представники комітету виборців в місті Чернівці дали підсумкову характеристику вчорашнім виборам. Як повідомив заступник голови комітету виборців Чернівецької області Ігор Бабюк, цьогорічний виборчий процес не обійшовся без порушення виборчого законодавства членами дільничних виборчих комісій. Зазвичай це порушення порядку підрахунку виборчих бюлетенів та заповнення протоколів. Все це через те нам пояснює секретар комісії, що прийняли зміни до виборчого законодавства, і люди зазвичай звикли в певний спосіб заповнювати протоколи і здавати документи. Зараз ми маємо зміни, що під час підрахунку голосів бюлетені рахуються в кожній виборчій скринці окремо і вносяться до протоколу. Люди з цим путаються, і цифри в них не збігаються, їх відправляють на уточнення. Ці зміни у виборчому законодавстві значно ускладнили роботу комісії, які по декілька разів переписували протоколи, створюючи чергу до ОВК. Загалом на уточнення по 201 округу повернули 15 протоколів. В 202 та 203 виборчих округах ці показники дещо вищі – 30 та 20 відповідно. В 204 окрузі – 13 протоколів. Були й інші порушення. В селі Бояни Новоселицького району спостерігачі зафіксували, як черниці з монастиря голосували по кілька разів. Помітили, що здійснюється багаторазове голосування черницями невстановленого монастиря. Монахині заходили до дільниці, отримували бюлетені, брали участь в голосуванні, потім виходили за межі дільниці, їм змінювали паспорти, вони заходили знову і знову голосували. І таких заходів на дільницю у селі Бояни зафіксовано щонайменше 3. Члени ДВК пояснили, видавали виборчі бюлетені на підставі поданих паспортів громадян України. Правоохоронці з'ясовують деталі. Окрім порушень виборчого процесу, Комітет виборців України оголосили загальновідсоткову явку населення на виборчі дільниці в Чернівецькій області, яка склала 48,4%, та продемонстрували результати екзит-полу. Лідером стала політична партія «Народний фронт». Наступні в списку – блок Петра Порошенка та об'єднання «Самопоміч». Іван Бочулинський, Василь Савчанський, Чернівці ТВ.